Вітаю. Сьогодні я хотів вам показати, як грається така історична пісня, як побратався сокіл з сизокрилим орлом. Річ у тім, що цю пісню можна грати на різні способи. Ну, один з них це як приблизно як грав Георгій Кирилович Ткаченко. Для того, щоб грати таким способом, треба настроїти на весело, тобто сі бемоль підняти до сі приструнок. Спочатку програю без слів. Зі словами. Побратався сокіл зізокрилим горлом. Ей, брате ж мій, брате зізокриле горле. Ще раз без слів. Починається воно з акорду третього ля. Не повний акорд ось. Ля, ля. Тут у нас ля і мі. Ще раз ля. Тепер перехід на соль. Далі йде вгору. Тут є іде згори, чи то знизу, вгору висхідний рух по бунтах. Тобто приструнки йдуть вниз правою рукою, а лівою рукою по бунтах йдуть вгору. Тепер широкий акорд іде ля. Ще раз ля. Перехід на соль. Ще раз соль. Знов без слів. Словами вона закінчується не на основну ноту, а ніби не на тоніку, як кажуть, а на попередню. А грою закінчується вже на ту, що й починалося, на акорді ля. Ще раз із словами. Побратався сокіл зізокрилим горлом. Гей, брате ж мій, брате зізокриле горле. Заставляю тобі всі мої ужитки, всі мої розкоші шайма, венькі дітки. Цю історичну пісню можна грати навіть без майже без бунтів. Головне повторювати цю мелодію.